Українська влада, вона має план подальших дій в разі повної відсутності фінансування від закордонних партнерів? Я не знаю про плани української влади. Мені здається, що у нас з планами взагалі складається дуже не дуже добре. У нас вони рідко є, ці плани, і майже ніколи не виконуються, навіть ті, що є. Ми діємо часто інстинктивно, діємо, як би вам сказати, в режимі. От ви КВН вам подобався колись? Дивилися КВН? Пам'ятаєте, там колись так. Да, конкурс капітанів був. От ми постійно діємо в режимі такої натхненної імпровізації. І в багатьох напрямках. Переважно нам вдається. Тому що наша країна існує до цього часу, це говорить про те, що нам ключові речі вдалися в якійсь мірі. Але часто ми програємо, часто ми дуже серйозно обломуємося. Тому коли приходимо не підготовлені на ті чи інші платформи. Я не знаю, чи є наш план, але я думаю, що навіть у разі відсутності цієї допомоги чи серйозного зменшення, ми вимушені будемо передусім розпродавати резерви, мається на увазі банківські резерви, золотовалютні резерви, а по-друге, допустити більш глибоку девальвацію національної одиниці. Гривня може стати по 50, умовно кажучи, чи більше, якщо цієї допомоги не буде. Головна проблема з відсутністю чи затриманням цієї допомоги полягає в тому, що ми не зможемо контрнаступати. Якщо ми будемо отримувати менше допомоги, у нас не буде можливості підготувати ресурси для нових контрнаступів. Ми вимушені будемо знаходитися в стратегічній обороні, а Росія буде продовжувати намагатися відкусити від нас по посадці, по полю, по селу, розумієте? Оцю свою тактику таких дрібних порізів. І тут невідомо, хто зможе довше в цій ситуації вистояти. Громадська думка, якщо ми не будемо наступати, також в Україні буде йти дорогою розчарування. Розчарування і в тому, тому що тільки успіхи, перемоги дають таку надію на якесь хороше майбутнє, і вони рухають українцями, вони допомагають українцям переносити тягарі війни, які сьогодні кожен з нас всім зіштовхується. Тому це породжує масу ризиків серйозних. Але навряд чи навіть така ситуація призведе до катастрофи. Тобто оце, що ви сказали, це найбільш глобальні негативні наслідки через відсутність фінансової допомоги, так? Це ті такі макрополітичні, макроекономічні наслідки, які можуть наступити. Для нас критичним періодом буде наступний рік. Між виборами президента Росії і виборами президента США. Тому що очевидно, що Росія в той момент вдасться до максимальної ескалації, навіть може піти на нову хвилю мобілізації, незважаючи на те, що Путін заявив, що мобілізації не буде. Але всі пропустили слово «сій час». Там було сказано «сій час не буде», а от може потім. Ця мобілізація може бути, і вона якраз може відбутися після російських президентських виборів, і Росія намагатиметься нас перемогти наступного року в цьому вікні можливостей, коли США будуть зайняті своїми внутрішньополітичними проблемами. Нещодавно в одному із своїх інтерв'ю ви сказали про те, що монопольна влада приведе до монопольної відповідальності. Що це означає і хто повинен відповісти за ситуацію, в якій зараз опинилась Україна? Це вже очевидно, монобільшість, монолідерство в країні призводить до того, що все хороше і все погане лягає на плечі президента, лягає на плечі Володимира Зеленського. І з хорошим він вміє справлятися, з негативом йому важче працювати, як будь-якому лідеру, на якому величезна кількість завдань стоїть. Але ця моновідповідальність, вона вже на ньому лежить історично. І якщо буде програвати країна, то з нею дуже серйозно програє і сам президент. Він перетворюється з лідера в ще одну історичну парію для українського народу. От якщо відкрити наш підручник історії, там багато українських лідерів невдах. Там, починаючи від Петлюри з Винниченком, умовно кажучи, там закінчуючи гетьманами, окремими князями. Якщо країна буде програвати, то вся відповідальність ляже на нього. Якщо країна буде вигравати, то, звичайно, знаєте, у перемоги багато батьків, а у невдачі він завжди лише один. Якщо країна буде вигравати, то всі згадають і про Збройні Сили, і про Залужну, і про всіх решта. Тому це проблема для нашої системи, і це її елемент крихкості. Все занадто залежить від однієї людини. І мені здається, що президенту все ж таки потрібно його команді подумати, особливо після того, як завершиться конституційно встановлений строк його повноважень в березні наступного року,
подумати про формування уряду національної єдності, куди включити хоча б парламентські фракції, не групи. Групи не національної єдності, ями політичних інтересів. А фракції там «Батьківщину», «Європейську солідарність», «Слуга народу», формувати уряд національної єдності, формувати коаліцію національної єдності для того, щоб розподілити цю відповідальність, для того, щоб посилити когерентність, солідарність політичної системи. Інакше еліти будуть бунтувати, суспільство буде розчаровуватися, це розчарування і негатив будуть підхоплювати опоненти президента і з цих позицій його атакувати. Ми сьогодні вже бачимо, що наскільки президент помітно втратив свою популярність і наскільки за цих останні навіть півроку виросли і посилилися його потенційні політичні конкуренти. Я маю передусім про Валерія Залужного і потенційну його команду. Ми от з вами заговорили про те, що закінчується термін повноважень Володимира Олександровича. Зміна влади в Україні, вона активно обговорюється у всьому світу. Ви сказали, що закордонним партнерам невигідно змінювати фігуру Зеленського до виборів у Сполучених Штатах. Чому? Дивіться, фігуру Зеленського західні партнери захочуть змінити, коли вони вирішать змінити свій курс стосовно України. Зараз зміна президента, тим паче, як в якийсь незаконний спосіб, адже виборів немає, вона спровокує в Україні політичну нестабільність. Навіть короткочасна політична нестабільність спровокує нашу слабкість. Це буде подарунок для Росії, вона почне вигравати війну. Західні партнери чудово це розуміють, і тому вони зараз не зацікавлені в зміні Зеленського, але якщо західні партнери після нових виборів США переглянуть стратегію і, наприклад, візьмуть курс на заморожування конфлікту чи навіть на якісь домовленості, а Зеленський і його команда будуть опиратися цьому їхньому курсу, тоді висока вірогідність того, що Зеленського можуть змінити на іншого українського президента, на іншу політичну команду. Дуже ж свіжий і такий демонстративний є грузинський досвід. Коли команда Саакашвілі розпочала війну за деокупацію зайнятих Росією територій, програла цю війну, далі наполягала на пошуку силових рішень цьому конфлікту, і в кінцевому результаті, в тому числі за підтримки західних партнерів, програла вибори, опинилася потім в еміграції і мало на що вже сьогодні в Грузії сучасні може впливати. Тому цей варіант можливі зміни, але не зараз. Більше того, думаю, що до перегляду стратегії стосовно України на цей момент наступить не раніше на весни. Наступного року буде перше таке віконечко, тому що США можуть захотіти укласти хоча б тимчасові угоди з Росією на період американських виборів, але це дуже маловірогідно. Просто, хоча вірогідність така все одно існує, тому я про неї кажу. Більш вірогідно це після американських виборів, президентських виборів, особливо якщо переможе Трамп. Тому що ми розуміємо, що Трамп це такий глобальний деконструктор, який буде деконструювати всі моделі, архітектури глобального впливу і присутності Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, в такій ситуації постраждають і європейські союзники США, і Україна безумовно. Америка не готова програти в геополітиці Росії. Це також ваші слова. Як ви вважаєте, на що готова піти Америка, щоб уникнути все ж таки програшу? Ну, США, мені здається, що вони в якійсь мірі сьогодні готові до заморожування війни. І прямо писав про це видання Foreign Affairs американське, прекрасне, дуже, дуже впливове американське видання, яке казало, що взагалі уряду США варто підштовхувати Україну до прямих перемовин. Замороження, стратегічна оборона, сьогодні це правильний курс України має бути, тому що він вимагає менше ресурсів, а головне, що він несе менше ризиків. Тому що якщо ти стоїш в обороні, ти маловірогідно, що можеш програти війну, ніж коли ти наступаєш і можеш втратити великі сили, втратити великі ресурси і потім виявитись не готовим до контрнаступу ворога. Крім того, розумієте, між нами і Сполученими Штатами Америки різна сьогодні оцінка війни. Для нас не перемога – це те, що Росія окуповує наші території. Ну, для половини українців, для президента, відповідно до соціології, навіть більшої половини українців, те, що Росія знаходиться на території України, не дозволяє говорити про перемогу України. Для США, насправді, це перемога. І зараз поясню, чому. Тому що для США головне, що Україна існує, що Україна залишається цим буфером, цим щитом, який не дозволяє Росії зайти в Європу,
Західну Європу, на Балкани, в Північну Європу. І головне, що поки Україна продовжує воювати, поки українці продовжують битися, Росія не може реалізувати свого плану по розподілу Європи на сфери впливу. Ті вимоги, які Росія в грудні 2021 року, ще до війни, надсилала в НАТО і США. Пам'ятаєте, листи Путіна? Там, де він пропонував демілітаризувати Східну Європу, розділити сферу впливу. Поки Україна існує, навіть якщо вона втратила частину території, це означає, що Росія не досягнула своїх геополітичних цілей. Це... І тому для США це перемога. Це перемога і для Європи. Для нас, в якійсь мірі, для мене, як експерта, я розумію, що це теж перемога, тому що головне наше завдання – зберегти державність. Якщо війна буде продовжуватись, довго ще буде продовжуватись, загроза існування української державності, вона буде завжди існувати, поки Росія продовжує нас намагатися окуповувати. Якщо ж будуть досягнути якісь домовленості, навіть з урахуванням того, що окуповані території, питання окупованих територій буде перенесено в дипломатичний трек, це буде означати в той же час, що Росія визнає незалежну Україну, і Росія відмовляється від своїх планів руйнування незалежності України і самої української державності. Це також значна, це стратегічна перемога для нас в якійсь мірі. Але оця різність оцінків, і часто вона провокує тертя між нами і західними партнерами. Тому що для них нинішній статус-кво – це вже перемога, це вже поразка Росії. Це не зовсім перемога, напівперемога, але це вже однозначно поразка Росії. Росія виснажена під санкціями, все решта, Україна існує. А от майбутнє, в якому продовжується війна, це ризики того, що ця перемога буде втрачена. Для нас же трошки ситуація навпаки. Ми заявляємо цілі про те, що нам треба деокупуватися і окуповані території, інакше це не може вважатися перемогою.